З 9 березня стартує 12-та акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Цього разу за місяць волонтери планують зібрати кошти для дітей з вадами зору. Гроші витратять на закупівлю медичного обладнання до офтальмологічного відділення обласної дитячої лікарні у місті Мукачево. Фонд «Серце до серця» своєю метою став порятунок життя і забезпечення обласних, не тільки обласних, а будь-яких дитячих лікарень, як міського типу, медичним обладнанням. Багато питань задається, чому, наприклад, в Закарпатській безпосередньо області ми встановлюємо обладнання саме в обласну дитячу лікарню в Мукачево. Я всім пояснюю одну річ, що для вся область збирає кошти для дітей, не тільки місто Ужгород чи Мукачево. І, відповідно, на рівні області в обласну дитячу лікарню з'їжджаються всі діти, акумулюються всі діти. Тому ми вирішуємо, що краще застосувати і обладнати обласну дитячу лікарню, щоб охопити більшу кількість дітей. У благодійному фонді кажуть, якби вдалося зібрати більшу суму, обладнання могли би закупити і для Ужгорода, Хуста, Іршава тощо. Минулого разу на Закарпатті зібрали приблизно 309,5 тисяч гривень. Витратили на апарати для реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні у Мукачеві. Керівництво закладу переконує, що благодійний фонд уже роками допомагає закарпатській малечі. Це вже не перший рік, коли організація «Серце до серця» допомагає діточкам нашої області. Це були і апарати для відділення реанімації, для офтальмологічного відділення, для лор-відділення і так далі. А це обладнання для того придбане, щоб, по-перше, у відділеннях реанімації, де лікуються самі важкі діти нашої області, щоб допомогти в слідкуванні за основними життєво важливими функціями організму. Це за системою серцево-судинною, дихальною, це допомагає діагностувати порушення різних життєвих органів і систем. Благодійники закликають масово долучатися для допомоги дітям. В області з березня до квітня буде тривати чимало акцій. Марафон «Біжу заради здоров'я», захід «Містечко добрих сердець», збір коштів у всіх містах Закарпаття. Організатори підсумовують, покращити зір необхідно кожній 10-й дитині нашого краю. Якщо вдасться закупити обладнання, закарпатці зможуть це робити безкоштовно.